Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і нині будемо говорити про питання і політичні, але здебільшого економічні. Адже маємо змогу нині поспілкуватися із заступником лідера радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики і також із головою Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва з Віктором Галасюком. Вас вітаю нині в нашій студії. Вітаю. Дякую за запрошення. І вітаю на Хмельниччині, бо ми вже так з вами поговорили, що вам не часто тут щонайменше доводиться бувати. Це так? Дуже приємний досвід. Дуже приємно сьогодні було і прочитати лекцію в університеті, і мати щойно нараду з промисловцями, підприємцями, обговорити ті проблеми, які найболючіші і турбують наших виробників, звірити годинники і діяти. І от, власне, щодо першої вашої зустрічі, ви таки більше розповідали нашим майбутнім і економістам, і науковцям про те, як куди Україні рухатися. А що натомість пропонували, чи з якими проблемами зверталися до вас підприємці Хмельниччини, і чи ці проблеми, вони є унікальними в нас на Хмельниччині, чи вони загально національні більше? Знаєте, більшість проблем, на жаль, вони співпадають у всіх регіонах України. Це проблеми втрати замовлень, втрати ринків, дуже дорогих кредитів, надмірних податків, які роблять невигідними модернізацію, створення нового виробництва. І найболючіша проблема, яка особливо гостро стоїть на Хмельниччині, це втрата талановитих людей, які мігрують за кордон, які їдуть працювати в Польщу, і молодь їде навчатися в Польщу. І, на жаль, на сьогоднішній день та економічна політика, яку проводить влада, вона не дає адекватної відповіді на ці питання і тільки погіршує ситуацію. Тобто сьогодні Україна, по суті, перетворена на сировинну колонію і потрійного донора. Донора сировини для інших країн, розвинутих промислово, донора талановитих людей і ще й донора коштів. Через виведення в офшори і через державні закупівлі. До речі, ми про це сьогодні говорили і зі студентами, що саме головне, що треба зробити в економічній політиці, це змінити професію країни, змінити економічну спеціалізацію. Сьогодні Україна спеціалізується на сировинному експорті, а значить на бідності. Продаємо за 3 копійки за кордон необроблену сировину, матеріали, які, з яких потім роблять готову продукцію там, і вона до нас повертається на полиці. Ми приходимо як в музей, не можемо її придбати, бо вона дуже, дуже дорого коштує. Так от Україні треба міняти професію, ставати самій виробником, так як є в Європейському Союзі. В Європейському Союзі 2/3 експорту – це продукція промисловості. В Україні понад 2/3 нашого з вами експорту – це сировина. Тому оце саме головне питання, яке треба вирішувати. І навколо цього точилося наше обговорення із підприємцями. Низка практичних питань. Як зробити кредити дешевшими? Як зробити, щоб було дешевше ввозити і купувати нове обладнання для розширення виробництва? Як підняти і де взяти для цього кошти? Як підняти зарплату працівникам, щоб вони не їхали за кордон? У команди Радикальної партії є на це відповіді. Ми розробили промисловий пакет реформ, який передбачає комплекс законодавчих ініціатив. Це індустріальні парки з потужними податковими інвестиційними стимулами для нових виробництв, для того, щоб розгрузити від зайвих податків новостворені підприємства і розширення існуючих підприємств. Це революційна модель безкоштовного приєднання до інженерних мереж, щоб інвестори не платили 4 рази там хабарі, податки, якісь там подарунки монополістам і так далі. Має бути дуже просто. Хочеш збудувати завод, приходиш, отримуєш, де підключитися до газу, до води, до електрику, так як це працює в Сполучених Штатах Америки, як це працює в Ізраїлі. А дуже... наскільки це коштує? Наскільки це дороговартісна? Ви знаєте, це річ? Дуже дороге. От хочуть побудувати, наприклад, крахмальний завод, який коштує 30 мільйонів гривень. Приєднання до інженерних мереж 20 мільйонів гривень. Тобто цей завод не буде побудований, доки ми не приймемо закон про безкоштовне приєднання до мереж. Тобто, по суті, нинішні умови вони блокують інвестиційний розвиток країни, і тому такі маленькі інвестиції, а значить маленькі зарплати і пенсії. І наша команда пропонує, як це поміняти. Чи ще один дуже важливий закон, який ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями в парламенті провели, вже прийняли його, і президент його підписав, про експортно-кредитне агентство. Це спеціальна інституція, яка має бути створена, згідно закону, яка буде здешевлювати кредити для українських виробників. Якщо в банку кредит там за 20 і вище відсотків, то завдяки експортно-кредитному агентству українські виробники, підприємці, які продають за кордон не сировинну продукцію, саме промислову, отримують кредити там по 5-7%. Тобто це дуже суттєве здешевлення, не на відсотки, а в рази,
яке робить доступними закордонні ринки для українського виробника. Тобто ми відкриваємо нову перспективу. Чи революційний абсолютно закон «Купуй українські, плати українцям», який надасть перевагу українській продукції при державних закупівлях? В Сполучених Штатах Америки національний виробник має 12% перевагу перед імпортним виробником. Це згідно закону з 1933 року. Чи коли, наприклад, український машинобудівний завод хоче поставити вагони в Європу, він приходить і бачить там вимоги. 40% локалізація. Простою мовою, це значить побудуй завод в Європі і тоді постачай нам на державні закупівлі. От ми з Олегом Ляшком і командою ми хочемо зробити те саме в Україні. Хочеш продавати на державні закупівлі за наші з вами кошти платників податків, побудуй завод в Україні, створи робочі місця в Україні, плати легально заробітну платню, плати податки і, будь ласка, продавай. І крім того, ось ці 12%, поясніть нам детальніше, про що власне йдеться, чому надається перевага саме українському до якоїсь межі, а далі вже теж для того, щоб конкурентоспроможність була підтримана, так. Все ж таки, якщо вище, то вже ні. Поясніть нам, так би мовити, простою мовою. Для того, щоб з одного боку надати перевагу вітчизняній продукції, а з іншого боку, для того, щоб не знищити стимули для конкуренції. Тобто, якщо український товар трохи дорожчий за іноземний, ми купуємо український. Якщо він значно дорожчий, то тоді, відповідно, там має бути проведена модернізація, зменшена собівартість і так далі. Тобто, споживач не має жодним чином страждати від такого механізму. Тобто, це перевірений часом, по суті, вже сторіччям роботи аналогічний механізм, який ми хочемо запровадити в Україні. Крім того, ми хочемо зробити вимоги також щодо мінімального рівня локалізації. Тобто, з 2020-2022 року зробити так само вимогу, як в США. Якщо хочеш продавати на держзакупівлі, будуй в Україні завод. Тобто, маєш завод, продавай. Подивіться, абсолютно нонсенс, абсолютно дурня, коли Україна, наприклад, має свій ліс-кругляк. Да? Ми, до речі, наша команда заборонила, провели в парламенті закон про заборону експорту лісу-кругляка. Маємо свій ліс-кругляк, маємо безробітних людей, маємо потребу в інвестиціях і так далі. Але папір купуємо 25 років за кордоном. Фінський папір. Це безглуздя. Треба будувати заводи в Україні. Для цього потрібно, щоб інвестор знав, що він побудує завод в Україні і в нього першочергово, як у українського виробника, будуть цю продукцію купувати на державні закупівлі. Це гарантований ринок збуту. А для людей це значить нові десятки тисяч робочих місць, це значить гідна заробітна платня. Немає іншого шляху економічного розвитку, окрім як захист і підтримка власного виробника. Це доведено досвідом Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, наших сусідів і Туреччини, і інших. Тому команда Радикальної партії пропонує промисловий інвестиційний прорив в Україні. Ми можемо зробити українське економічне диво за рахунок захисту і розвитку української промисловості. Тому що це повне безглуздя. Купувати в Польщі вагони, які, наприклад, виробляються не гірше, а краще у Львові, в Дніпрі, в Запоріжжі і так далі. Чи купувати французькі гвинтокрили, коли є Запорізький моторсіч? Чи купувати білоруські комбайни, коли по Україні дуже багато заводів виробляють ці комбайни? І будуть створювати нові підприємства в Хмельницьку, на Хмельниччині, будуть створювати нові заводи для того, щоб продавати продукцію на державні закупівлі. Це значить нові робочі місця, це значить, що чоловіки не будуть лишати свої родини, щоб їхати кудись за кордон і заробити там 300 євро, надіслати додому. Буде можливість ці гроші легально заробляти в Україні. Але це можливо лише за рахунок розвитку власної промисловості. Тобто наша команда Радикальної партії пропонує якісно новий механізм і політику економічного розвитку. Як перейти від 1-2% економічного зростання, які сьогодні влада каже, що це успіх. Це не успіх, це нас ведуть на манівці, нас ведуть на узбіччя європейської цивілізації. Тому що з такими темпами ніколи Європу не здоженемо. Ми пропонуємо, як зробити 10% економічного зростання. За рахунок залучення інвестицій, за рахунок створення нових виробництв, за рахунок розвитку власної промисловості і інновацій. Це абсолютно реально, це доведено досвідом Польщі, Туреччини, Китаю, інших успішних країн. Просто хтось це проходив раніше, хтось пізніше. Немає для України іншого варіанту, як робити це прямо зараз. Тому сьогодні ми про це говорили з виробниками, з промисловцями, підприємцями. Вони повністю підтримують промисловий пакет реформ, запропонований командою Радикальної партії. І це не дивно, тому що ми спільно з ними його розробляли. Спільно з Українським союзом промисловців, підприємців, Федерацією роботодавців України, Торгово-промисловою палатою. Ми чуємо потребу українських виробників і підприємців. Ми спільно з ними робимо цю масштабну комплексну програму економічних реформ, метою якою є залучення інвестицій, створення нових виробництв. І саме головне –
створення нових робочих місць і підвищення доходів українських. Заробітних плат і пенсій. Власне, про це дуже хочеться також дізнатися, так? Бо ми завжди, взагалом для європейців не є таким показником мінімальна заробітна плата. Ми ж натомість якраз і цим оперуємо більш за все. Але насправді наша мінімальна заробітна плата дуже мінімальна. Чи є можливість, власне, її підвищувати? Які поступові кроки ви бачите в такому напрямку? І наскільки швидко це може відбутися? Абсолютно. Наша команда експертів порахувала, що ми можемо підняти заробітну мінімальну заробітну платню до 5500 гривень. Для цього є резерви економіки за рахунок детінізації економіки, за рахунок перекриття контрабандних схем, за рахунок розвитку власної промисловості, імпортозаміщення, експортної експансії, всього того, що робили інші країни. Для того, щоб піднімати рівень свого добробуту, рівень добробуту громадян. Тому це абсолютно реально. Більш того, якщо ми сьогодні подивимося, яка частка витрат на оплату праці в собівартості, в Україні менше 10% собівартості – це заробітна платня. В Європі понад 30% йде на зарплату. Тобто, ну дивіться самі, в Україні вже штучна політика влади довела до того, що ціни практично на все європейські або навіть вищі. Матеріали, готова продукція, енергоносії, да? Тобто, що не взяти, чи той газ, чи що завгодно. Натомість заробітна платня зовсім не європейська. Тому в чому ж тут логіка? Робота, заробітна плата, це може бути такий самий товар. Так давайте зробимо заробітну плату там Мюнхен плюс. Чомусь влада це не робить, тому що нема жодного змісту прив'язуватись до імпортних цін. Треба розвивати власну економіку. На жаль, у нас дуже високий рівень імпортозалежності, і він сягає понад 50%. Тобто, куди не прийдете, ви бачите іноземні товари, іноземні ліки, іноземні автівки і так далі. Багато дуже розумних країн, і Словаччина, і Туреччина, вони пішли шляхом організації виробництв, в тому числі провідних компаній, на своїй території. На своїй території створили умови для побудови цих нових заводів. Прийшли масштабні іноземні інвестори, вклали кошти, створили робочі місця. Сьогодні там процвітання. На жаль, наша влада йде зовсім іншим шляхом. Вони йдуть з простягнутою рукою до Міжнародного валютного фонду, до Євросоюзу, де нам висувають постійно невигідні умови. Нам кажуть, по суті, не розвивайте власну промисловість, поставляйте нам там ліс-кругляк і так далі, ми будемо давати вам кредити. Нам не потрібна риба, нам потрібна вудка. От команда Радикальної партії пропонує ту програму економічних перетворень, стратегічного економічного прориву, фазового переходу від зубожіння, від занепаду до процвітання, до повернення перспективи для кожного українця, щоб кожна людина розуміла, що закінчуючи університет, молода, талановита людина має перспективу знайти собі роботу. Бо сьогодні, на жаль, понад 30% безробіття серед молоді. Це катастрофа. Я абсолютно розумію ту молодь, яка сьогодні вимушена їхати в Польщу, в інші країни, для того, щоб шукати собі кращої долі. Тому що влада не створює умов для інвестицій, для робочих місць, для нормальної заробітної платні в Україні. Наша команда знає, як це зробити. Через прийняття протекціоністських законів. Наприклад, ми з Олегом Ляшком і командою заборонили експорт лісу-кругляка з України на 10 років, провели це в парламенті, підняли втричі вивізне мито на металобрухт, провели, переконали і прем'єра, і більшість в парламенті, хоча нас лише 20 депутатів, але провели закон про двохрічну розстрочку імпортного ПДВ. Це все одно, що двохрічний безвідсотковий кредит від держави в гривні для всіх підприємств, які створюють нові виробництва. Це дуже вагома перевага, і цього 25 років ніхто не міг зробити. Сьогодні хмельницькі виробники, підприємці це відзначали. Це один з найбільших здобутків економічної політики, не лише за минулий рік, а за попередні 25 років. Нам це вдалося. Але для того, щоб якісно змінити рівень життя українців, недостатньо прийняти 1, 2 чи 3 закони. Має бути комплексний підхід, який залучить в країну масштабні інвестиції, розвине наше виробництво, захистить тих підприємців, які сьогодні працюють в країні, створить умови для розвитку, для конкуренції, і це підняття зарплати пенсій. Іншого шляху немає. Інший шлях – це те, що можуть робити популісти, обіцяти, що вони все змінять там за один день, а інші популісти будуть обіцяти, що вони візьмуть кредити Міжнародного валютного фонду, це чомусь допоможе. Це лише погіршує проблему. Реальний вихід. Пане Вікторе, хочу також почути від вас –
про оці транші від МВФ. Ми щоразу їх чекаємо і, знаєте, навіть кредитами їх вже не називають, так? Для так. того, щоб, напевно, людині кожній не здавалося і болісно не било це по вухам, бо всі знають, що таке кредит і як його потрібно віддавати. Правда. Чому погано це для нас, українців, і чи є можливість в тому ключі, якому ми зараз рухаємося, все ж таки покінчити колись із цими кредитами? Чи Україна вже влізла настільки в цю кабалу, що вже більше ніяк не вийти? По-перше, абсолютно можливо і необхідно покінчити з цими кредитами, тому що в нас перед очима є приклад Туреччини. Туреччина понад 40 років була позичальником Міжнародного валютного фонду. Коли прийшов до влади Ердоган і розпочав нову економічну політику, він з 2003 року по 2013 повернув всі борги Міжнародного валютного фонду, які перед ним набирали 40 років. Україна не так далеко зайшла в цю боргову кабалу, тому ми можемо значно швидше позбутися цього ярма. Тому це треба зробити так, як зробила Туреччина, так, як зробили це, розвинули власну промисловість, віддали борги. І сьогодні спробуйте знайти заробітну платню менше, ніж 500 євро в Туреччині. Тобто, все реально, якщо спробувати це робити? Якщо робити якісно іншу економічну політику, це те, що ми пропонуємо робити в Україні. Чому погані кредити МВФ? Тому що вони не можуть йти на розвиток, тому що вони йдуть лише на три мети: на повернення старих боргів, на затикання бюджетних дірок, на поповнення золотовалютних резервів. Жоден громадянин жодного позитиву від цих кредитів не відчуває. Навпаки, тому що ми з вами, наші діти, вимушені розплачуватися з відсотками за ці кредити, ви правильно наголосили. Більш того, найгірше в цих кредитах навіть не 7%, а кабальні умови, які йдуть в пакеті з ними. Так само, як Євросоюз, наприклад, дає кредити Україні в обмін на відміну мораторію на експорт лісу-кругляка. Заберіть самі собі свої кредити, вони нам не потрібні. Нам потрібні приватні інвестиції, нам потрібен розвиток промисловості, нам потрібен розвиток підприємництва, а не кредити, які як ярмо лягають на кожного українця, щоб потім їх з відсотками віддавати. В Україні великий інвестиційний дефіцит. Якщо ми порівняємо з, наприклад, Україною і Польщею за рівнем інвестицій, то ми відстаємо в 4 рази від поляків. Щоб вирівнятися з Польщею, нам треба залучити, вдумайтесь, 200 мільярдів доларів США інвестицій. 200 мільярдів – це величезна сума. В рік сьогодні Україна в середньому залучає 2 мільярди. А Україна реально, я розумію, що вона може, в принципі, так, претендувати на те, аби і ці гроші, можливо, ще навіть більше. Але для цього потрібні дії безпосередньо. Для цього потрібно створити умови, показати інвесторам можливості. Треба показати інвесторам точки зростання, куди вони можуть вкласти ресурси в енергозбереження, в машинобудування, в агропереробку. І не просто показати, куди вкласти, а створити той комплекс умов. Індустріальні парки, експортно-кредитне агентство, купуй українське, плати українцям, безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Той пакет умов, який зроблять інвестору вигідним приходити в Україну, а не лише в Туреччину чи в Польщу. І тоді якісна зміна ситуації. Ви тільки вдумайтесь, поточними темпами залучення інвестицій, якщо продовжувати нинішню економічну політику, да, як нам обіцяли, жити по-новому, це 2 мільярди доларів США на рік інвестицій. Це значить, що якщо Польща почекає нас там, де знаходиться сьогодні, ми через 100 років Польщу наздоженемо за показником інвестицій. Уявіть собі, через 100 років. Тобто це показує, що політика влади, економічна політика є абсолютно провальною. Вона є такою, яка призводить до зубожіння, до еміграції, до розквіту корупції і до залежності від Міжнародного валютного фонду. По суті, це елементи зовнішнього управління. Команда Радикальної партії пропонує якісну альтернативу. Це щоб українці керували власною країною, це справжня демократія, це розвиток промисловості, підняття доходів громадян за рахунок власної економіки. Не віддавати іншим країнам сировину, не віддавати іншим країнам своїх людей і гроші, а вкладати це через створення нормальних умов розвитку промисловості. Бо коли вже іммігрують не лише працівники, не лише інженери, а іммігрують підприємці і інвестори, то це вже сигнал СОС, який, на жаль, влада не чує і не часто дослухається до парад Радикальної партії щодо економічної політики. Але я абсолютно переконаний, що альтернативи немає. Україна буде успішною, Україна буде заможною. Тому що з ким би з закордонних експертів не спілкувався, коли це відверто, коли це на якихось закордонних конференціях, вони бачать наш величезний потенціал, вони вірять в нього. Але тільки ми, українці, зацікавлені у власному успіху. Ніхто за нас не приїде, нічого нам не зробить, нічого нам не подарує. Це все треба вигризати, бо всі країни світу, вони конкурують за робочі місця, за таланти, за інвестиції, за ринки, за сировину. Україна, на жаль, в цій грі, в цій конкуренції більше грає роль спостерігача,
ми чекаємо якихось парад за кордону, якихось вимог від Міжнародного валютного фонду і так далі. Годі цього. Треба брати відповідальність за країну в свої руки, будувати успішну економіку. І це одночасно вирішить проблему еміграції, бідності, корупції, залежності від кредитів МВФ. І наостанок я хотіла б також дізнатися. Я розумію, що Хмельниччина для вас не зовсім, так би мовити, рідна, але все ж таки, чи побачили ви тут той потенціал, який можна розвивати і, можливо, який не до кінця ще є розвинутий? Я народився в Дніпрі, живу в Києві, але для мене і Хмельниччина, і кожен регіон України є рідним. Я бачу, що Хмельницьке дуже комфортне, зелене місце, чудові люди, дуже талановиті, дуже ініціативні, тому є всі можливості для того, щоб розвинути підприємництво, розвинути промисловість, для того, щоб створити десятки тисяч робочих місць, і щоб сім'ї могли воз'єднатися, щоб могли повернутися ті, хто поїхали на заробітки, і будувати своє життя в Україні. Я абсолютно в цьому плані оптиміст, але, безумовно, для цього треба дуже багато працювати. Я навіть би сказав, що для цього треба пахати. Нам для того, щоб жити як європейці, знаєте, нам треба досить довго пахати як азіати. І ми до цього готові, я абсолютно переконаний. Я бачу сьогодні дуже багато однодумців серед промисловців, підприємців, і вони мотивовані. Вони люблять свої підприємства, вони люблять свій колектив, вони люблять своє місто. На таких людях тримається економіка, тримається держава. Тому наше завдання парламенту, наша історична місія – створити для цих людей всі умови, для того, щоб вони розвивалися, створювали нові робочі місця, збільшували зарплати мешканцям Хмельницької і по всій Україні, і тоді будуть зростати і пенсії, і якість життя. А в кінцевому підсумку економіка – це соціальний проєкт. Це має робитися заради людини. І головне, щоб не на одному ентузіазмі цих підприємців, а насправді держава допомагала. Державна, я думаю, що... системна політика, безумовно. Так. Так. Вам дякую, що нині завітали до нашої студії, що про багато різного можна було поспілкуватися, що не завжди на нашому рівні нам виходить. Тут, нагадаю, нашим телеглядачам, запрошуйте, буду приходити. Так, що мали змогу говорити нині із Віктором Галасюком. Він є заступником лідера Радикальної партії Олега Ляшка з економічної політики і також головою Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Вам, шановні телеглядачі, дякую за те, що були разом із «Моментом істини». Побачимося і на все добре.